Сумська область зайняла перше місце по Україні за кількістю виданих населенню теплих кредитів. Мається на увазі державна програма енергоефективності, в рамках якої українці можуть оформити ці кредити та отримати компенсацію із державного гаманця від 20 до 70% тіла кредиту. Також Сумщина в трійці лідерів разом з Львівською та Київською за обсягами теплих кредитів. Станом на 15 серпня в Сумській області видано 16 тисяч 64 кредити. Це рекорд в Україні, тому що в всіх інших областях таких кредитів видано менше. Стосовно обсягів виданих кредитів, станом на 15 серпня таких кредитів видано на 212,2 мільйона гривень. Це другий результат по Україні. Загалом програма підтримки теплих кредитів, вона є таким першим пілотним тестовим проєктом. Мінусами існуючої програми є все ж таки те, що вона дає дуже високі кредитні ставки, такі ставки, які собі може дозволити сьогоднішня банківська система. Тому люди бояться брати великі кредити і обмежувати власне цими короткими невеличкими діями. Тобто замість утерпання комплексного будинку ми робимо якісь фрагментні дії, тому нам є ще куди вдосконалюватися. Нагадаю, теплі кредити в Україні почали видавати в квітні 2015 року.